тільки хворіє, кількість одужаних, різниця є велика. Тобто, якщо ми подивимося сьогодні, тут написана цифра, це те, що ми бачимо, 2752, але вже реально їх сьогодні 2993, і які сьогодні хворіє. І кількість одужаних набагато є меншим, ніж сьогодні ті, які є ті, які хворіють. Звичайно, є серйозна та тема, якщо ми говорили про ситуацію, яка є, ми говорили, що є низка пацієнтів, які не мають клінічних проявів. То, на жаль, я не можу сьогодні говорити, це незначна група людей, які не мають клінічних проявів. Тобто тенденція йде до збільшення, і сьогодні хвороба все сильніше входить на територію Полтавської області. Сьогодні, якщо дивитися по кількості і дивитися в цілому, ну, тут ми бачимо цифру 171, але якщо брати останню добу, яку ми пережили, 12 число, то цифра 243. І ця цифра, вона, знаєте, така є, така стала і, будемо говорити, динамічна. Незважаючи, що я вчора дивився, думаю, ну, можливо, десь менше буде 200. Ні, ми все одно пересягнули риску 243.